Привіт, мої любі друзі! Пам'ятаєте, в огляді Galaxy S24 Ultra я пообіцяв, що запишу окреме відео, в якому детально розповім про усі ці фішки штучного інтелекту. І тепер, коли компанія розповсюдила їх не тільки на серію Galaxy S24, а й на інші торічні моделі, я вважаю, що настав час розкрити цю тему. У цьому відео ми поговоримо про реальні сценарії використання Galaxy AI, а не тільки про теорії. На які моделі він вже прилетів і на які прилетить згодом. І чи є різниця у функціональності між Galaxy S24 і торічніми моделями. Невеличкий спойлер та радісна новина для усіх фанатів Samsung зі стажем. Компанія побачила хайп навколо всієї цієї теми успіх і не збирається зупинятися на лінійці S23 і додає штучний інтелект на моделі постарше. Тож, давайте, друзі, налаштуйтесь на позитивну хвилю, влаштовуйтесь затишне місце, а я починаю наш огляд. Сьогодні ні для кого не секрет, що залізо в смартфонах вже досягло такого рівня, що швидку роботу пристрою, в інтерфейсі його, в іграх можуть забезпечити навіть середньобюджетні пристрої. Виробники це теж розуміють, тому вирішили шукати інші шляхи розвитку. Не за рахунок гігабайтів і гігагерців, а за рахунок покращення софту і розвитку екосистем. Samsung зробила величезну ставку на новомодний штучний інтелект у своїй свіжій лінійці S24. І схоже, не прогадала. Судячи з рекордних продажів, людям ці фішки зайшли, і корейці вирішили вчинити доволі шляхетно та не робити нові можливості ексклюзивом для останнього покоління. Вже зараз з оновленням One UI 6.1 можливості Galaxy AI доступні на всій лінійці S23, планшетах S9 та останньому поколінню Fold. Така щедрість, власне, мене, чесно кажучи, трохи здивувала, бо зараз майже всі виробники, оці якісь новомодні фішки, які вони запроваджують в свої нові смартфони, вони програмно обмежують для старих смартфонів. А компанія Samsung вирішила піти трохи іншим шляхом і покращує те, що продала ще кілька років тому. І що приємно, принаймні до кінця 2025 року усі ці функції обіцяють залишити безкоштовними для всіх смартфонів. А враховуючи той факт, що більшість функцій Galaxy AI обробляються в хмарах, компанії це влетить в копійку. Проте репутація та перспективи розвитку, схоже, для Samsung важливіше за миттєвий прибуток. Або вони просто спритні гравці у шахи і розуміють, що зараз саме той час, коли треба підсадити всіх людей на оці фішки штучного інтелекту, а вже потім на всьому цьому заробляти. Добре, годі вже лірики, я розумію, що всі ви хочете якомога швидше подивитися на оці фішки штучного інтелекту, як ними можна користуватися в повсякденному житті. Першою і найпопулярнішою фішкою серед користувачів, на мою думку, стане Circle to Search. Довгим натиском на функціональну клавішу знизу на будь-якому екрані ми викликаємо меню пошуку. Потім простим рухом обводимо об'єкт чи текст, який нас цікавить, і система автоматично шукає всю можливу інформацію чи переклад. На перший погляд, це функціональність схожа на Google Lens, і багато хто в інтернетах пише, що немає сенсу платити більше, і взагалі тут немає ніяких інновацій. Ну, ви знаєте, це як порівнювати оплату карткою в терміналі і оплату з допомогою NFC. На перший погляд те саме, але я вже забув, коли останній раз діставав з гаманця банківську карту. Головне не те, що воно вміє робити, а те, наскільки швидше та зручніше це робиться. Не треба робити скріншоти, які засмічують галерею, потім окремо запускати додаток. Все здійснюється буквально в два кліки на одному екрані. Ви можете переглядати відео, світлини в інстаграмі і, побачивши цікавий одяг, аксесуар чи споруду, одразу знайти всю інформацію прямо на цьому ж екрані. Повірте мені, це дуже корисна штука, до якої швидко звикаєш. Варто один раз спробувати, потім другий раз, третій і все. Після цього вже, коли в тебе її не буде, ти починаєш відчувати дискомфорт. Інша дуже корисна і цікава функція – це Photo Assist. Не треба завантажувати ніякі окремі платні додатки та редактори. Тепер усі основні інструменти редагування фото зібрані одразу у вашій галереї. Штучний інтелект автоматично пропонує загальне покращення фото в один клік. А ще, залежно від змісту, може окремо запропонувати специфічні покращення. Коли це портрет, система пропонує змінити фон та різноманітні ефекти розмиття. Якщо на фото є багато зайвих тіней, смартфон пропонує їх прибрати, а якщо картинка чорно-біла, може зробити з неї кольорову з просто неймовірним результатом. Коротше кажучи, навіть якщо ви зовсім не розумієте в редагуванні фото, а я впевнений, що таких тут 80% не менше, автоматика вам сама все підкаже і результатами швидше за все будете задоволені. Зайшовши в редактор, ми можемо видаляти чи переміщувати окремі об'єкти, і для цього не треба обережно виділяти його контури. Просто зробіть тривалий тап на потрібному об'єкті, і штучний інтелект сам розпізнає його межі. Всім знайома ситуація, коли ви фотографуєте свою дівчину, чи кохану, чи свого коханого, неважливо кого, і в кадр обов'язково влізеть якийсь перехожий. Або на сімейному фото біля пам'ятника архітектури, потім виявляється, що десь в куті там лежав жебрак. Тепер позбутись небажаних людей та об'єктів можна за лічені секунди, без жодних навичок роботи у фотошопі. Результати не завжди прямо ідеальні, але у більшості випадків без пильного розгляду і не побачиш, що фото редагувалось. Ну і звісно, алгоритми постійно навчаються, і чим більше людей будуть редагувати свої фотографії, тим краще все це буде працювати згодом. Для роботи з зображеннями є ще дві цікаві функції. Перша – це генерація шпалер на основі хоч і обмежених у кількості, але все одно дуже різноманітних сценаріїв. Під будь-який настрій та вподобання можна нагенерити собі шпалер та перестати шукати їх на дивних сайтах з купою реклам чи в окремих додатках. Результат дійсно крутий, і єдиний недолік цієї штуки – це те, що не можна передати їх на інший пристрій. Бо іноді виходять такі шедеври, які хочеться встановити і на інші пристрої. Але це суто моя проблема як техноблогера. Навряд чи ви робите тести 2-3 смартфонів на тиждень. Швидше за все, ви там згенерите собі одну шпалеру і будете нею користуватися в місяць не менше. Інша прикольна фішка стосується перегляду відео. Причому неважливо, зняті вони на смартфон чи просто завантажені. При перегляді ролика можна натиснути на екран та зробити сповільнення, ніби воно знято з високою частотою кадрів. Так, іноді помітно, що сповільнення штучне, але загалом виглядає дуже гідно. До речі, єдиний смартфон, який не вміє сповільнювати відео на люту, це Galaxy S23 FE. Схоже, це пов'язано з його процесором, і швидше за все, вся лінійка S22 і її однокласники теж не зможуть так робити. Більше ніяких обмежень у штучному інтелекті в порівнянні з S24 я не знайшов. Дуже крута функція, яка наразі не повністю розкривається у нашій країні, це Live Translate. При розмові зі співбесідником, що розмовляє іншою мовою, по телефону пристрій автоматично перекладає розмову у текст, чи голос зрозумілий вам. І навпаки. Як тобі зручніше сприймати інформацію, можна налаштувати. Так само, як і мови, з яких перекладати. Єдина проблема на сьогодні – це відсутність української мови у переліку. Також через відсутність української трохи страждає ще один суперзручний інструмент – транскрибування диктофонних записів. Воно перетворює мову у текст, дає можливість розкласти текст на окремих учасників бесіди і потім навіть зробити коротку вижимку з розмови. Це було б дуже корисно при навчанні. Береш, записуєш лекцію на диктофон, потім перетворюєш все це у текст і робиш вижимку найважливішої інформації. Круто. Також можна робити якісь швидкі голосові нотатки, коли в тебе немає змоги просто десь щось записати. А потім все це у тебе буде у вигляді тексту. Теж зручно. Будемо сподіватись, що найближчим часом ситуація виправиться, і ми теж зможемо наповно користуватись настільки зручним інструментом роботи з голосом. Назвати ці функції зовсім безкорисними у тому вигляді, в якому вони є, я теж не можу, бо, знаючи англійську, ви можете без проблем спілкуватися з європейцями, японцями і багатьма іншими людьми, чию мову ви не розумієте. Ще з побажань на майбутнє, власне, я хотів би миттєвий переклад в месенджерах, бо телефонувати за кордон дуже дорого, тому краще з іноземцями спілкувати в месенджерах. І якщо був би такий інструмент миттєвого перекладу, ось вже вшити в систему, це було б дуже круто. На відміну від голосу, робота з текстом українською підтримується повноцінно. І тут теж є дуже цікаві та зручні фішки. Перше, це можливість підсумувати будь-який текст або одразу у браузері, або з ваших нотаток чи записів. Припустимо, відкриваєте ви якусь велику статтю, але не маєте чи не хочете витрачати час на її повне прочитання, натискаєте на кнопку Galaxy AI на панелі браузера і можете зробити коротке чи більш докладне резюме цього тексту. Основні моменти будуть виділені по пунктах, і уся найважливіша інформація буде зазначеною у цьому невеличкому тексті, без зайвих рекламних банерів чи зображень. Тільки тільки суть. Це дозволяє зекономити купу часу, щоб знайти відповідь на питання чи зробити необхідний висновок зі статті. Для ділових людей, які слідкують за різними сферами життя, отака функція може вивільнити чимало часу. Ще одна функція для роботи з текстом дозволяє редагувати текст за стилістикою і перевіряти правопис та пунктуацію. Вам треба написати листа на робочу пошту, відповісти партнеру чи колезі по роботі. Тепер ви просто пишете суть листа і редагуєте його одним натиском у діловий стиль. Там з'явиться поважне вітання, приберуться якісь діалектизми, та ви отримаєте файний офіційний текст. Також там є варіанти для повсякденного чи ввічливого спілкування, прикрашання тексту смайликами або варіант для інстадів з хештегами усього на світі. Штука реально дуже корисна, особлива перевірка правопису одразу всього тексту. Погодьтесь, набагато зручніше натиснути всього-навсього одну кнопку і виправити всі помилки, ніж там гуляти по кожному слову окремо і виправляти його. Ну а якщо ви раптом набираєте текст для усіляких дописів в соціальній мережі, така перевірка врятує вас не тільки від прикрих помилок, але й від одруків. Більшість цих функцій реально дуже корисні, і ти починаєш одразу ними користуватись, навіть не помічаючи, що вони інтуїтивно вбудовані в систему. Однак помічаєш, коли ти переходиш на якийсь другий смартфон і цих функцій немає, що начебто тебе трохи обмежили. Тож я вважаю, що напрямок компанія обрала вірний, і отакі от маленькі фішки, вони, по-перше, дозволяють отримати їхню величезну аудиторію, а по-друге, переманити користувачів з інших смартфонів або навіть операційних систем. Для того, щоб ви могли трохи глибше зануритись у світ пристроїв Samsung, компанія навіть зробила окремий додаток Try Galaxy. Його можна запустити на будь-якому смартфоні і поринути у світ One UI 6.1 та спробувати демо-версію фішок штучного інтелекту. Ну, наостанок я хочу обговорити питання, яке турбує людей, що переймаються за безпеку своїх даних. У меню з функціями Galaxy AI є окремий пункт, який дозволяє обробку AI-функцій виключно на смартфоні, без відправки у хмару. В такому випадку деякі функції, такі як видалення та переміщення об'єктів, створення шпалер та підсумування і стилізація текстів, перестають працювати. При цьому звичайне покращення фото та різноманітні ефекти продовжують роботу, як і переклад розмов та транскрибування диктофонних записів. Проблем з безпекою у Samsung немає, і якихось там гучних історій про те, що зламали їх пристрої, я теж не чув. Однак, якщо ви все одно не довіряєте нікому і хочете, щоб ваші дані залишалися тільки на вашому смартфоні, ви можете вимкнути їх відправку у хмару. Тож, коли у вас є вибір, хоч і з певними обмеженнями, це все одно набагато краще, коли у вас взагалі цього вибору немає, як у деяких компаній. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, яка з перелічених функцій вам сподобалась більше за все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, і нехай буде з вами Android. Побачимось!